Програма «Крокуємо вперед». Хронічні захворювання нирок і серця. Нирки фільтрують відходи і надлишок рідини з тіла, що виводяться із сечею. Хронічні захворювання нирок є поступовим погіршенням функції нирок. Доведено, що по мірі погіршення функції нирок шанси на серцево-судинні захворювання збільшуються. Серцево-судинні захворювання є основною причиною смерті у пацієнтів з хворобою нирок. Деякі препарати, що знижують рівень холестерину, можуть призвести до проблем із нирками. Запитайте свого лікаря. До 40% дорослих з цукровим діабетом другого типу мають деякі захворювання нирок. Дієти для здорового серця і здорових нирок не є взаємовиключеними. Перший крок – не палити, обмежити вживання алкоголю. Другий крок – здорове харчування, мінімум солі, калію, білка, менше калорій та більше вправ. Третій крок – прийом призначеної терапії та розумний вибір способу життя можуть допомогти захистити ваші нирки та серцево-судинну систему. Четвертий крок – ваша сім'я є найкращою підтримкою.